подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Спірний чорнозем. Чи продовжаться нардепи мораторій на продаж сільгоспземель та наскільки? 66 держав за. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, якою закликає Росію вивести війська з Криму та припинити агресію в Чорному і Азовському морях. Які наслідки? Поранені копи та розбиті машини у Рівному поліцейські годину ганялися за позашляховиком. Чому водій тікав та чи вдалося його зупинити? Вокзал очікувань. На Прикарпатті масово скасовують рейси приміських потягів. Хто і через що зупинив роботу залізниці? Земельні суперечки. Не в останній цього року робочий тиждень нардепи мають намір продовжити мораторій на продаж сільгоспземель. Втім, законопроєктів до порядку денного внесли аж 16. Чим вони відрізняються та за що готові віддати свої голоси обранці? Про це в наступному матеріалі. В парламентських кулуарах вже відчувається присмак свята. Встановили новорічною ялинкою, нардепам залишилось провести під куполом 4 робочі дні. Втім, останні пленарні засідання ризикують пройти в галасливому протистоянні. Земельна тема на порядку денному. Нардепам треба продовжити мораторій на продаж сільгоспземель, який спливає 1 січня. Зараз у нас в ці останні місяці хочуть нашу сільськогосподарську землю, як у народа, забрати і привласнити. Це декілька родин, які мають до 1 мільйона гектарів сільськогосподарської землі, оформленої в оренді. І тепер їм треба просто це легалізувати. Так от, зараз надзвичайно важливе питання – це пролонгування мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Це, по суті, останній скарб, який залишився у України. Ну, для нас сьогодні неважливо, за чим авторством пройде законопроект про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Ми будемо, як фракція, голосувати за всі законопроекти. А законопроєктів дійсно багато, аж 16. З третьої спроби нардепи все ж включили їх до порядку денного. Наша платформа, наша група підтримує законопроекти, які дозволять продовжити мораторій на продаж землі. Ми вважаємо, що суспільство сьогодні не готове для цього. Ми повинні підтримати фермерів, які категорично проти продажу землі транснаціональним корпораціям за безцінь. І ми вважаємо, що це буде справедливо. Суспільство не готове, нема ані законодавчої бази, ані проведений референдум, щоб вияснити думку людей. Все інше – перейменування міст, так звана декомунізація, політична декларація, ратифікація – це настільки далеко від того, що сьогодні вимагають від нас люди, що ми просто не будемо приймати участь в яких політичних речах, які, можливо, важливі для залишків правлячої коаліції, але не мають нічого спільного з тими потребами, які ставлять люди при наших зустрічах. Коли влада обманює українців, що ринок землі дасть щастя в селі – брехня. Щастя дасть латифундіям, міжнародному капіталу. Українських селян обезземелять і пустять по всьому світу з простягнутою рукою. Саме тому наша команда ініціювала зміни до Конституції, щоб в статті 41 написати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Втім, деякі фракції та депутати продовжують виступати за введення ринку землі. Та оскільки запровадити його неможливо, готові ненадовго продовжити заборону на її продаж. А тому головна суперечка, що може виникнути через термін мораторію. Адже різні законопроекти пропонують різні строки. Одні пропонують до 20-го, одні до 24-го, одні ще пізніше. Ми вважаємо, що треба знайти якусь золоту середину. Ми, очевидно, будемо голосувати за той закон, який дозволить продовження мораторію не більше, ніж на один рік, або до моменту голосування за відповідне законодавство до запуску ринку землі. Частина людей буде голосувати за продовження мораторію, тому що це сьогодні дуже важливо. Це є запобіжник вульгарного продажу землі в Україні. А частина людей буде голосувати червоними кнопками тільки для того, щоб показати нездатність теперішньої влади і уряду прийняти ряд законів, які б дозволили створити умови
умови ринку. Буде дуже багато піару, буде дуже багато галасу з цього приводу, але рішення буде ухвалюватись. Дивіться, сьогодні його включили до порядку денного, завтра буде розглядати профільний комітет, четвер буде в залі. Я думаю, що голосів буде достатньо. Наопаки, земельні законопроекти не на розгляді, під куполом взялись за вже готові до розгляду документи. Серед них – введення штрафів за носіння військової форми та нагород особами, які не мають на це права. Даним законопроектом ми пропонуємо вдосконалити відповідальність тих, хто намагається мімікрувати під наших захисників країни, не маючи на це права, і одягає як військову форму одягу знаками розрізнення, так і ордена і медалі, які не заслуговував, не завойовував. Підсилюється відповідальність, коли не військові носять військову форму. І дуже часто ви бачите сьогодні, що тітушки, інші незрозумілі люди, якраз, знаєте, це дискримінація відбувається, поваги до військового, особливо під час війни. Втім, закон ухвалили лише у першому читанні, а штраф за незаконне носіння військової форми сягатиме від 2,5 до 3 400 гривень. Катерина Лисенко, Ольга Тарабинська, Володимир Самченко, Геннадія Нікаєнко. Подробиці телеканал «Інтер». Допомога бізнесу, монетизація субсидій та підвищення пенсій. Прем'єр Володимир Гройсман розповів про плани уряду на 2019 рік. Про що ще говорила на сьогоднішньому засіданні Кабміну, розкаже Галина Якушко. Економічне зростання та залучення іноземних інвестицій залишається пріоритетом для українського уряду. Залізти в кишеню бізнесмена чиновникам тепер буде складніше. В Кабміні розробили чіткі плани перевірок. Їх проводитимуть планово, а графік можна буде знайти в інтернеті. Головне – спростити ведення бізнесу в Україні. Ніякого самоуправства від чиновника. Чиновник приходить дуже чітким чек-листом, по якому він перевіряє дотримання відповідних норм. Ми будемо запроваджувати єдині рахунки для спрощення, для сплати податків. І це фактично дасть теж певні зручності. Ще один напрямок роботи уряду – енергонезалежність. 14 мільярдів гривень планують накопичити у спецфонді енергоефективності. Це гроші з бюджету, кошти Європейського Союзу та німецьких партнерів. Прем'єр зазначив, частина суми піде на розвиток ОСББ та відновлення житла. Також планують покращити процедуру електронних торгів з продажу надр. Знову ж таки, це був закритий клуб. Ми зламали цю стару систему і побудували абсолютно нову. Відкриті конкурентні аукціони на те, щоб добувати газ, нафту в країні, інші природні копалини. Це дасть можливість абсолютно відкрито залучати інвестиції в цей сектор. Наше завдання – стати енергонезалежною країною. В уряді обіцяють і надалі реформувати освіту і медицину. Вже з 1 січня зростуть заробітні плати медсестер та лікарів. Програму «Доступні ліки» продовжать. Також влітку наступного року зроблять безкоштовними 54 види досліджень, таких як рентген, УЗД та інші. Серед позитивних змін – підвищення пенсій, зокрема й колишнім військовим. Уперше за роки незалежності українці зможуть отримувати гроші за субсидії безпосередньо на банківську картку. Перераховувати їх перевізникам чи працівникам ЖКГ більше не будуть. Ми проведемо вперше системний перерахунок пенсій для майже 12 мільйонів пенсіонерів, і це буде вперше відбудеться. З 1 січня ми розпочинаємо в три етапи в 2019 році, але в 2019 завершимо монетизацію субсидій, це теж ми робимо вперше в державі за всю історію. Зрозуміло, будемо далі працювати над детінізацією зарплати, але перед нами є ще одне завдання – це розробити пропозиції по врахуванню великого стажу при мінімальних заробітних платах для людей, для перерахунку для них пенсій. Оце завдання для нас є важливим, і ми будемо над ним працювати. Прем'єр також пообіцяв, у новому році продовжать розбудовувати інфраструктуру, зокрема нададуть понад 50 мільярдів гривень на автошляхи і посилять безпеку дорожнього руху. Галина Якушко, Максим Чевлін, подробиці телеканал «Інтер». Світ підтримав Україну. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо мілітаризації Криму, Азовського та Чорного морів. Її співавторами стало одразу 40 країн. ООН засудила військову присутність Росії на окупованих територіях і закликала Москву не перешкоджати судноплавству. Чим важливий цей документ, розкаже Дмитро Анопченко. Якщо відкинути гучні слова і говорити лише про практичну користь цього документа, то тут є три аспекти. По-перше, Україна тепер зможе використовувати резолюцію Генасамблеї в міжнародних судах, зокрема Трибуналі з морського права. По-друге, вона має реально допомогти захищати затриманих українських моряків, адже їх звинувачують у порушенні кордонів Росії, а документ чітко визначає, що це не так, що це атака з боку Росії. У ньому є прямий заклик звільнити моряків і кораблі.
По-третє, зараз багато розмов про ймовірність нового пакету санкцій проти Москви. І в розмові з міжнародними партнерами у Києва тепер з'явився аргумент, із яким не посперечаєшся. Всі все розуміють, але для великої політики, для ключових рішень потрібні не емоції, а підстави діяти і чіткі оцінки. І вони містяться в резолюції. Присутність російських військ у Криму суперечить національному суверенітету, політичній незалежності та територіальній цілісності України, закликає Російську Федерацію утриматися від перешкоджання законній реалізації навігаційних прав і свобод у Чорному і Азовському морях та Керченській протоці. Рішуче наполягає, щоб Російська Федерація як держава-окупант вивела свої сили з Криму та негайно припинила тимчасову окупацію території України. І ось як про підсумки цього документа відгукуються українські дипломати. Є чіткий акт агресії Росії, яка просто зухвало захопила наші кораблі, поранила наших моряків і ще й тримає їх, намагаючись судити. Я думаю, що тепер буде важче і московському суду, тобто зараз буде цей тиск ще збільшуватися, щоб відпустили наших моряків і кораблі. Співавторами української резолюції були одразу 40 країн. Шанси на ухвалення були величезні, тому Росія пішла на процедурні хитрощі. Іран та Сирія начебто від себе запропонували поправки, які тим, хто не знається на ситуації, могли здатися несуттєвими. Але, за словами українських дипломатів, спотворювали ті меседжі, які заклали в проєкт резолюції. Тож було два голосування, поправки відхилили, а голоси у фіналі розподілилися так – 66 країн за, 19 проти. Тобто українську резолюцію ухвалено більш ніж 2/3 голосів. Це свідчить про те, що правда знаходиться на нашому боці. І це, я думаю, головний результат. У нас тепер вже, можна сказати, склався костяк приблизно до 70 країн, які будуть завжди нас підтримувати. До цього моменту всі резолюції Генасамблеї ООН щодо України стосувалися здебільшого невизнання окупації та недотримання прав людини на тимчасово окупованих територіях. Отже, це перша безпекова резолюція. І за нашими даними, у рамках її розвитку зараз готуються вже і подальші кроки. І судячи з підсумків голосування, їх теж переважною більшістю має підтримати зал, а отже і світ. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк. Американське бюро телеканалу «Інтер». Країни НАТО збільшують допомогу Україні. Додаткові кошти надійшли у трастові фонди, і тепер майже всі вони профінансовані на 100%. А деякі навіть більше, повідомили у представництві України про альянсі. Зокрема, 140 тисяч євро надала Норвегія для програми професійного розвитку НАТО. Чехія профінансувала фонд логістики, Німеччина додала грошей на програми реабілітації українських військових. Крім того, країни альянсу відправлять кораблі у Чорне море через напружену ситуацію. Корабль, який називається «Еко», це розвідувальний корабль Збройних сил Британії, він сьогодні зайшов в Чорне море. Це один із тих заходів, які ми домовлялися, які нам обіцяли зробити, і вони вже виконані. Я вам скажу більше, ми планували, що цей корабль зайде в січні. Британська сторона зробила так, що рішенням уряду він максимально прискорився і зайшов сьогодні. Діти українських військових учасників операції Об'єднаних сил повинні мати додаткову підтримку від держави. Про це заявив президент у Тернополі під час робочої поїздки. Петро Порошенко відвідав благодійну дитячу виставу, де привітав малечу з прийдешніми святами. А від пластунів отримав Віфлеємський вогонь миру. Це символ Різдва, який згодом передадуть у лікарні, сиротинці, а також у церкви та на передову. Від незалежності церкви 100% йде до незалежності держави. Дехто скаже, що там є дипломатичні здібності президента, дехто скаже, що це є дуже рішучість і сміливість, і любов до України з боку Вселенського Патріарха. Я хочу сказати, що це тому, що нам допомагає Господь. Тому що той хрест, який сьогодні несуть українці, хрест правди, хрест боротьби за незалежність. Бойовики на Донбасі вдарили з важкої артилерії. У районі Новотошківського на Луганщині застосували 120-й, навіть 152-й калібри. Загалом же на сьогодні противник 7 разів обстрілював українські позиції на всіх напрямках. Нашим військовим довелося відповідати про ситуацію. На Світлодарській дузі розкаже Ігор Левонок. Розривні патрони відбивали ветки. Ну це вони вели прицільний вогонь по нас. Світлодарська дуга. На передових позиціях українського війська неспокійно. Солдати в окопах поміж укріплень пересуваються хутко. Часто навприсядки, адже над бруствером час від часу дзищать кулі. Так, було два 300-х,
До ворога рукою подати, і він не вгамовується. Активно працюють снайпери противника. Нині більшість втрат серед наших армійців пов'язані саме з їхньою роботою. Головним піднімеш щось, треба давати адекватну відповідь. Ти, виходить, висовуєшся стрілятися. І з другої позиції, там перекресним огнем, вже починають бути по тобі. Вночі традиційно тут стає ще гарячіше. Окрім стрілецької зброї, бойовики останнім часом внадилися використовувати ще й міномет. А це вже заборонений калібр. Міномет, 82-й РПГ і утьос із снайпера. І з чим пов'язана така активність супротивника саме на цій ділянці фронту, наші солдати не розуміють. Припускають, це може бути наслідок тих нісенітниць, які поширюють кремлівські пропагандисти. Напередодні вони заявили, що за українців приїхали воювати норвезькі стрільці. Наших бійців така інформація потішила. Дивіться, приїхали вже вікінги. І хочуть вас знищувати тут. Чисто кінокомедія. Та сміх сміхом, а коли з боку ворога починається стрілянина, солдатам не до веселощів. Оп! Снайпера. Снайпера. Присіли. Присіли. Дай там. Щойно ми чули, як просвистіли кулі, це активізувалися ворожі снайпери. Наші хлопці мусили давати відповідь. Не факт, що вони успокояться. Утьос б'є розривними, а потім працює снайпер. Тож хлопці швидко перезаряджають зброю, адже нерідко після короткої перестрілки починається вже серйозний бій. Буває, особливо, якщо там кого-то ранять. Все буде добре, ми на все готові, і нехай вся Україна знає, що ми їх бережемо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». Листи підтримки полоненим українським морякам увесь минулий тиждень писали харківські студенти. Один із бранців – Василь Сорока, випускник Харківської національної юридичної академії. Про що саме пишуть, дізнавалася Світлана Шакера. Про те, що один із полонених моряків Василь Сорока є випускником Харківської юридичної академії, студенти дізналися випадково із соцмереж. Він закінчив хазяйственно-правовий факультет у 2013 году. Об этом ми узнали із фотографії його одногрупниці. Майбутні юристи розшукали рідних моряка. Ми зв'язалися з отцом Василя, з його сестрою Богданою. Вот, і спросили, яка допомога і підтримка може бути від нас більш всього ефективною. Отець і сестра Василя Сороки порекомендували нам написати письма. Зі світлин та інформації про полонених, що знайшли в соцмережах, студенти зробили плакат і вивісили в холі вищого навчального закладу. Одна із фотографій, де іменно зазначено фото Василя Сороки, це фотографія з його присяги. На другій фотографії ми бачимо зустріч президента з родственниками воєнноплінних. На наступній фотографії значиться іменно сам момент рана. Де саме перебуває Василь Сорока і що з ним, інформації обмаль. Отець в інтерв'ю обозначив то, що Василій один раз дзвонив своїй жені, сказав, що він жив-здоров, руки, ноги цілі. Также, наскільки известно, то он был прооперирован и находится сейчас в одной из больниц. Студентка Катерина Пасько показує 100 листів, які майбутні юристи написали лише за сьогодні. Можна сказати, кожні півгодини є бажаючі, хто хоче написати листа. Ми даємо йому чисто аркуш, ручку. Я написав, щоб він тримався, оскільки вся Україна за нього. Ми всі, принаймні ті люди, з якими я постійно спілкуємося, підтримуємо його і намагаємося зробити все від нас залежне для того, щоб підбадрити його. За тиждень листів зібралося більше як 150. Їх передадуть батьку Василя, а він спеціальною поштою морякам. Світлана Шикеро, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харків. Генпрокуратура порушила кримінальну справу за розкрадання вугілля на шахті імені Капустіна. Про це повідомив народний депутат Сергій Каплін. За словами нардепа, під час його перебування у купальні з'ясувалося, що керівництво підприємства щомісячно приховувало понад 3 мільйони гривень. А це вартість майже 40% всього вугілля, яке видобувається. Депутат каже, буде стежити за ходом слідства, аби не дозволити обкрадати шахтарів і далі. Ми добилися повернення зарплати. Ми добилися зміни керівника. Він був погоджений із профспілками. Новий керівник був погоджений із профспілками вугільної галузі.
Ми добилися уваги до вугільної галузі. Я продовжу свою боротьбу, щоб зберегти в цілому цей сектор національної економіки, національної енергетики і добитися його максимального розвитку. І я особисто буду контролювати увесь процес слідства і буду брати участь в усіх судових засіданнях, аби ми мали чіткий приклад, що людину, яка крала у простих людей, було покарано. Одноголосно за Борис Тодуров залишився керівником Інституту серця ще на 5 років. Кандидатів було четверо. Тодурова підтримали всі 22 члени наукової ради закладу. Минулося без провокацій. Нагадаю, Інститут серця вже кілька разів намагалися брати штурмом члени організації СІ-14, аби не допустити переобрання Тодурова гендиректором. Ці напади активно підтримувала ВО міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, яку Борис Тодуров звинувачував у зриві програми закупівлі ліків для медзакладу. Газ власного видобутку, сотні мільйонів доларів інвестицій, нові робочі місця. Перспективи енергетичної незалежності України у своїх проєктах презентували чеські та словацькі газовидобувні компанії. Вони готові інвестувати в розробку нових свердловин та в ремонт уже існуючих на Юзівському родовищі. Протягом 5 років холдинг EPH може вкласти 200 мільйонів доларів. Після підписання угоди з урядом України компанія готова розпочати буріння не менш ніж 15 нових свердловин. За розрахунками чехів, щороку вони видобуватимуть до 5 мільярдів кубометрів газу. Це цілком реально, кажуть менеджери, вже наприкінці наступного року. Що ж до Юзівської ліцензії, то ми віримо, що там є потенціал видобутку більш як мільярд кубів щорічно. З огляду на те, що це проект Грінфілд, цього можна буде досягти протягом 3-5 років. Ми розпочнемо масштабні роботи наприкінці 2019 року. Наприклад, Ужгородська ліцензія, на якій ми вже працюємо більш ніж 2 роки. Ми купили 50% потужностей підприємства у 2016-му влітку. Через півроку розпочали вже там розвідку. Більше і більше чеських компаній хочуть присутствувати на українському ринку, хочуть знайти надіжних українських партнерів. Я сказав, що тут працює вже біля 220 компаній, які постійно сидять тут в Україні. Звісно, дуже багато інших компаній працюють дистанційним способом. Ніхто не хоче виїжджати з України. Всі говорять, що добре тут працювати. Чеські компанії бачать, що українська економіка має свою перспективу. Це досить капіталоміські проекти, які тривають довгий період часу. Уряд зробив разом з парламентом значні зміни в законодавстві. Вони направлені саме на те, щоб залучити нові практики, які готові вкладати іноземні інвестиції і готові застосовувати ці нові практики для видобутку нового газу та нафти з нових родовищ, ризикувати. Уряд прийняв рішення щодо проведення онлайн-аукціонів по 10 ділянкам з 30. Зараз, сьогодні, уряд прийняв рішення щодо проведення проєктів з укладання угод про розподіл продукції по 11 блокам. Тобто, загалом, наступного року ми очікуємо, що буде понад 40 блоків, виставлених на аукціони, на конкурси угод про розподіл продукції. Це величезний крок. Рішення так званого з'їзду опозиційного блоку 15 грудня нелегітимні. Це сьогодні підтвердили в Міністерстві юстиції України. Раніше частина депутатів, які створили опозиційну платформу «За життя», заявляли про рейдерське захоплення партії «Опозиційний блок» і тиск з боку влади. Більше в нашому матеріалі. З'їзд депутатів опозиційного блоку, що відбувся цієї суботи, незаконний і не має юридичної сили. Про це заявляють у політраді партії. Ще 12 грудня проводити з'їзд своїм рішенням заборонив окружний адміністративний суд Києва. Адже його проведення не підтримали більшість делегатів. Представники 16 областей, тобто більше половини активу партії, виступили проти проведення з'їзду та заявили про підтримку опозиційної платформи «За життя» і висунення Юрія Бойко єдиним кандидатом від опозиції. Попри це, 15 грудня частина опоблоковців з'їзд все ж вирішила провести. А тим, хто був проти, слово просто не дали, кажуть депутати. В связи с тем, что есть на сегодняшний день решение суда, я считаю, что не имели права принимать какое-либо решение на этом мероприятии. Кроме того, мне непонятна позиция, когда дается возможность выступить всем, ну, по всей видимости, я так понимаю, кто был записан, согласован. Вот. И когда я поднимаю руку, мне отказывают. По тем признакам, которые я, то есть определяю для себя как рейдерство, то и этот съезд носит все признаки этого действия.
правительство. Только единая оппозиция сегодня может выиграть выборы. Кто будет единым кандидатом, должны определить уже какие-то соцопросы или праймерис внутренние, там, путем опроса, вот, для того, чтобы выбрать самого сильного, самого рейтингового. На псевдоз'їзді ви рішили змінити керівництво партії та висунули свого кандидата в президенти. У політрадіо по блоку такі дії називають спробою рейдерського захоплення. Ще раніше співголова політвиконкому партії Сергій Ларін звинуватив у цьому Міністерство юстиції України. За його словами, чиновники просто відмовлялися приймати рішення суду. О чому я просив Міністерство юстиції? Я просив, що як народний депутат і як сопредседатель політисполкома партії «Опозиційний блок», що мені відомо, що 15-го числа завтра збирається зібрання наших колег оппозиционного блока, который не имеет статус съезда, потому что политсовет не принимал решение о проведении съезда, о дате и о месте проведения, как сказано в уставе. Я написал это в Минюст, чтобы они предприняли какие-то меры. Минюст полностью ушел в игнор, ничего ни у кого добиться невозможно, поэтому я пришел с письмом еще раз, чтобы я убедился, что они получили письмо и принес ухвалу суда о том, чтобы запретить Минюсту делать какие-то действия по регистрации несуществующего завтрашнего съезда. Депутаты впевнені, це тиск з боку влади на опозицію. Кому выгоден сегодня раздел оппозиции, то есть раскол оппозиции. То есть мы смотрим, что раскол оппозиции продолжается, вот, и это выгодно может быть только сегодня власти, больше никому. И вы знаете, по всем признакам я вижу, что все ведется к тому, чтобы не дать Юрию Бойко выйти просто во второй тур. Рішення окружного адміністративного суду Мін'юст зареєстрував лише сьогодні. Навіть попри затягування, це означає, що всі рішення так званого з'їзду ОПО-блоку нелегітимні. А зміна уставу і керівництва партії незаконна. Нагадаю, напередодні нардеп Євген Мураєв звинуватив опозиційну платформу «За життя», що вона начебто працює на Росію. На таку заяву політика, який різко змінив свою політичну риторику, жваво відреагували політологи та інтернет-користувачі. Більше в нашому матеріалі. Нардеп Євген Мураєв днями заявив, мовляв, його колишні однопартійці є проросійськими політиками та звернувся до СБУ з проханням шукати п'яту колону не у його політцилі, а в опозиційній платформі «За життя». Політологи цю заяву називають нонсенсом. Політик, називаючий себе опозиційним, ну, це нонсенс, коли опозиціонер обращається за допомогою, апелює до влади, указує владі, хто там неправильний опозиціонер, а дескать, я правильно. І в среді тих, хто ще недавно находился в рядах одной фракции, что на банковой стоя аплодируют. На заяву Мураєва жваво відреагували блогери та інтернет-користувачі. У мережі Facebook вони висловлювали думку про те, що рейтинг політика і так вже дорівнював нулю, а нинішній вчинок і підігравання владі – кінець його політичної кар'єри як опозиціонера і політика взагалі. Адже тепер виборці йому просто не повірять. Представники ж опозиційної платформи «За життя» вважають, що на таку різку зміну думки вплинула нинішня влада. Я человек, который стою на принципах защиты прав наших граждан. Если я являюсь пятой колонной, то, безусловно, ты прав. Обращайся в СБУ. Но у меня возникает вопрос. Был ли ты когда-то нашим? Если сегодня именно СБУ привлекаешь к преследованию своих бывших однопартийцев. Я очень удивлен твоей позицией. Я понимаю твои юношеские амбиции и понимаю твое переживание за рейтинг Юрия Анатольевича Бойко. Не на втором ли этаже була досягнута така договоренність? На думку політологів, Євген Мураєв, намагаючись врятувати свою невдалу політичну кар'єру, перетворився на інструмент влади у боротьбі із опозиційною платформою «За життя» і розцінює це не інакше, як тиск на опозицію. Напад на столичний офіс українського вибору, скоєний радикалами в жовтні цього року, розслідуватиме Нацполіція. Печерський райсуд Києва за депутатським зверненням зобов'язав правоохоронців внести відомості про членів радикальної організації СІ-14 до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаю, напад скоїли 14 жовтня із застосуванням фаєрів та димових шашок. Один із учасників руху «Український вибір» отруївся невідомою речовиною.
На Львівщині наклав на себе руки місцевий активіст Ігор Коцюруба. Це сталося в місті Червоноград ще в неділю, але інформація з'явилася лише сьогодні. Як повідомили в поліції, до них зателефонував свідок та розповів, що чоловік намагається вкоротити собі віку. Коли приїхали правоохоронці, активіст був ще живий. Його забрали в лікарню, де він і помер. Сьогодні Ігора Коцюрубу поховали у Львові. Зателефонував очевидець події і повідомив про те, що чоловік у місті Червоноград намагається покінчити життя самогубством. На місце виїжджала слідчо-оперативна група, група реагування патрульної поліції. Чоловіка було доставлено в лікарню, але незважаючи на всі зусилля медиків, він помер. Свідками справжньої погоні цієї ночі стали жителі Рівного. 5 екіпажів поліції цілу годину полювали на порушника-втікача. Водій ігнорував усі вимоги патрульних, кордони з поліцейських пріусів просто таранив, збиваючи копів. Аби зупинити зухвальця, правоохоронцям довелося стріляти. Чому це закінчилося, розкаже Сніжана Сидорук. П'ять екіпажів поліції цієї ночі ганялися за водієм-порушником у Рівному та за містом. Копи хотіли зупинити авто, був поза шляховика, були вимкнені фари. Але водій не лише проігнорував вимогу патрульних, а ще й додав швидкості. Напрямку Рівного, по зустрічній. Водій автомобіля «Мерседес», приймаємо праворуч, зупиняємося. Патрульні переслідували порушника майже годину. Мерседес облетів півміста, на своєму шляху збивав поліцейські автівки, намагався протаранити і паркан, але невдало. Коли позашляховик зрештою зупинився, його оточили, але навіть тоді чоловік спробував втекти. Водій увімкнув передачу заднього ходу і намагався знову ж таки уникнути зупинки і відповідно і затримання. Це було застосовано особисто вогнепальну зброю шляхом пошкодження коліс. Надалі було здійснено затримання водія і застосовані спеціальні засоби кайданки. Під час затримання травму дістали правоохоронці. В результаті його дій постраждало троє поліцейських, які з різними травмами зараз проходять медичний огляд. У салоні «Мерседеса», окрім водія, була його дружина та 6-річна донька. Порушник – 42-річний житель Хмельниччини. Чому так зухвало тікав від поліції та наражав на небезпеку рідних, чоловік пояснити не зміг. Поліцейські кажуть, був тверезим, щоправда, озброєним. Вирішується питання про оголошення підозри цьому водію. В автомобілі під час огляду було виявлено 2 одиниці пневматичної зброї. Доки порушник у СІЗО, правоохоронці підраховують збитки. Ремонт ось цього аутлендера, приміром, обійдеться в понад 50 тисяч гривень. Гроші на відновлення двох розбитих автівок поліцейські планують стягти з хмельничанина через суд. До того ж, за форсаж у Рівному найближчі 2 роки порушник може провести за ґратами, а міг би просто сплатити штраф за неувімкнені фари. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. На Кіровоградщині нетверезий водій наїхав на дітей, які каталися на санчатах. Трагедія сталася у селі Богданівка. Водій замість того, аби надати допомогу, втік з місця ДТП. Усі подробиці розкажуть наші кореспонденти. Це село Богданівка на Кіровоградщині. Двоє поліцейських обстежують місце аварії. Саме тут автівка збила 4-річного хлопчика, який ще з 3 дітьми катався на санках на узбіччі дороги. З ними була наглядала дівчинка, якій 12 років. Вона посадила малолітнього свого братика тут, віком 4 роки пострадавшого. Сама побігла домой передіти рукавички. Коли вийшла, побачила автомобіль, який рухався з тої сторони. Автомобіля різко занесло, він заїхав в сугроб, де сиділа дитина. Батьки хлопчика у цей час були у будинку поруч. Моєї мами було день народження, оце ми прийшли привітати її. І якраз уже за 5 хвилин ми вже збиралися з моїм сином йти додому. І він вийшов раніше на вулицю з моєю сестрою. Вона його вирішила покатати на санках. І поки я збиралася, щоб йти додому, це в течені 5 хвилин це вже все сталося. Хлопчика доправили до Кіровоградської дитячої лікарні. Зараз він у комі. Стан дитини дуже тяжкий, з загрозою для життя. Він знаходиться на штучній вентиляції легень, в комі 3-го ступеня. У нього тяжка черепно-мозгова травма, забіг головного мозку тяжкий.
тяжкого ступеню і внутрішньошлункові крововиливи. У поліції з'ясували, що водій не лише втік з місця аварії, а ще й був нетверезим. Про це правоохоронцям розповіли свідки. На слідуючий день, вже зранку, автомобіль і водій даного автомобіля був встановлений. Також були встановлені свідки дорожньо-транспортної пригоди. На даний час водій затриманий за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу. Водієм Таврії виявився 37-річний мешканець сусідньої Знам'янки. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ольга Теребинська, Олена Бринза, Олег Позняков. Подробиці. Телеканал «Інтер». Кіровоградська область. Їхати не будемо, паливо закінчилося. На Прикарпатті масово скасовують рейси приміських потягів. Причину називають різні – ремонти локомотивів та економія. Що відбувається насправді, з'ясовувала Жанна Дочак. Микола Опацький працює на будівництві і щодня дістається на роботу приміським потягом Ходорів Івано-Франківськ. Найбільша проблема, каже чоловік, як повернутися додому. Денний поїзд скасували, а найближчий за графіком доводиться чекати по кілька годин. А нема пояснень, чому їх відміняють? Тобто, може, спитали, може, провідників питали? Ну, це питали, таке, що вона скаже? Нема ти, все ти. Це не єдиний скасований маршрут. Розклад руху приміських поїздів на вокзалі увесь заклеєний оголошеннями про припинення сполучення. Деякі рейси зупинили через ремонтні роботи на колії, інші – через поломки потягів. Але є й такі, які взагалі прибрали – задля економії. Зокрема, в Яремче, і це в пік туристичного сезону. Для економії паливно-мастильних матеріалів і людських ресурсів. Ну, якщо поїзд йде мало заселений і динаміка аналізу вказує, що він невигідний, там їде від сили кілька пасажирів в ньому в обідньому поїзді, то в який зміст його запускати? Задля економії вже скасували 4 рейси, найбільше в напрямку Коломиї. Не на камеру працівники вокзалу кажуть, пального просто немає. Керівництво це заперечує. Постачання диспалива менше, як колись було, але такого, щоб не було, щоб ми зупинялися по відсутності диспалива, не було ще в нас. Тим часом на залізничному вокзалі мертва тиша. Ані поїздів, ані пасажирів. В цьому залі продають квитки на приміські потяги. Придбати їх можна ось у цих касах. Ми нарахували тут 6 віконець, проте всі вони зачинені. А чому одна каса тільки працює? Ми, наприклад, були в обід, взагалі жодна не працювала. Бо перерва. Перерва йде з пів десятої там до першої години. Поїздів немає, приміських і каса не працює. Та, схоже, приміські каси скоро взагалі будуть непотрібні. І не тому, що немає пасажирів. Просто люди віддають перевагу поїздкам за півціни. Це коли з них збирають гроші, так би мовити, неофіційно, просто у вагоні. Як наслідок, денна виручка за квитки на приміські поїзди, а їх більше десятка, останнім часом не сягає навіть 500 гривень. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Ще один удар по британському прем'єру. Їй знову ініціювали виголошення недовіри вже вдруге за тиждень. Чим це загрожує Терезі Мей і як розвиваються події у Лондоні, розкаже Світлана Чернецька. Британський парламент продовжує тиснути на прем'єра. Лише минулого тижня соратники з консервативної партії голосували щодо вотуму недовіри Терезі Мей. Тоді їй вдалося втриматися на посаді. А цього разу недовіру їй висловлює опозиційна лейбористська партія. Її лідер Джеремі Корбін звинувачує прем'єра в затягуванні голосування щодо угоди з Брекзиту. Мей знає, парламент не ухвалить документ у його нинішньому вигляді, тож і не квапиться вносити його до порядку денного. Голосування перенесли аж на 14 січня. Це в жодному разі неприйнятно. Тож, шановний спікере, єдиний вихід, який я бачу, оголосити, що ця палата не має довіри до прем'єр-міністра. Можливо, це дасть змогу провести голосування щодо угоди з Брекзиту вже цього тижня. Прем'єр у цей час уважно слухала опонента, а після його промови повернулась і пішла. Річ у тім, що уряд має право проігнорувати цей заклик опозиції. Банально не знайти часу для винесення цього питання на голосування. Інша справа, якби Корбін оголосив недовіру не особисто прем'єрові, а всьому уряду. Тоді голосування було б не уникнути, і в разі програшу прем'єра уряд би розпустили і оголосили загальні вибори. Втім, лідер опозиції розуміє, що партія більшості, консерватори, не підставить сама себе і віддасть голоси на підтримку свого уряду. Тож оголошувати вотум недовіри немає жодного сенсу. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Мечеті під наглядом німецьких спецслужб у Берліні антитерористичні рейди шукають причетних до фінансування бойовиків Ісламської держави. Тетяна Логунова продовжить. З однієї з найбільших мечетей Берліна силовики в масках виносять коробки та пакети. У них конфіскована комп'ютерна техніка, мобільні телефони та блоки живлення. Від самого ранку в мечеті Ас-Сахаба обшуки. Їх проводять у рамках антитерористичної операції берлінської поліції. Рейди тривають на кількох об'єктах. Серед них і мечеть у районі Веддінг. Обшуки проводять у рамках розслідування прокуратури за підозрою у фінансуванні тероризму. Усі вилучені носії інформації будуть вивчені. На це потрібно трохи часу. У фінансуванні тероризму підозрюють місцевого імама, який проповідує в мечеті. За даними поліції, у цій мечеті збирали гроші, які імам потім передавав до Сирії бойовикам терористичного угруповання «Ісламська держава». Кошти призначалися для придбання зброї і, ймовірно, планування терактів. Сама ж мечеть, за даними правоохоронців, була місцем зустрічі радикальних ісламістів з усієї Німеччини. Арештів поки що не проводили. Спочатку силовики хочуть дослідити всі вилучені матеріали. Втім, правоохоронці вже повідомили, відтепер мечеть буде під наглядом спецслужб, а саме Федерального відомства з охорони Конституції. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Спортивний конфлікт. Українські збірні з греко-римської та вільної боротьби ризикують пропустити літні Олімпійські ігри в Токіо у 2020 році. Як розповіли самі спортсмени, команди не можуть розпочати тренування через дії посадовців Міністерства молоді та спорту. Чиновники проігнорували рішення експертної комісії, яка затвердила тренерський склад. Натомість призначили нікому невідомих тренерів, один із яких – громадянин Росії. Тепер спортсмени вимагають виконати рішення експертів, аби не зірвати участь в Олімпіаді. С 19-го года начнутся уже лицензионные турниры, которые надо выбрать для того, чтобы попасть на эту Олимпиаду. А человек, который 27 лет не был в спорте, или человек, который будет создавать конфронтацию, конфликт в спорте, а не подготовка, здесь нужно спокойствие, психологическое спокойствие команды, чтобы они могли подготовиться. Не может быть никакой подготовки, можно за это забыть. Выходит... Немає такого порозуміння здорового колективу і не виходить, немає роботи. Це все буде відбуватися відповідно на всіх змаганнях. Тому ви розумієте, що робота не піде. У Миколаєві більше 200 дітлахів можуть залишитися без дитсадка. Його вдруге за рік визнали аварійним і тепер закривають. Тож, посеред навчального року батьки змушені ламати голову, куди прилаштувати малечу. Усі подробиці в матеріалі Марини Михайловської. Я буду сніжним ангелом. Марійка дуже чекає на ялинку. Вивчила танок та обрала новорічний костюм, у якому виступатиме в дитячому садочку. Але за кілька днів до свята його скасували. Вот я когда сказала ребенку, что садик закрывается, она плакала, она не понимает, что происходит, что в понедельник она пойдет к чужой тете. Новина, що садок в аварійному стані, обурила батьків. У травні його вже визнавали небезпечним, але влітку жодних робіт ніхто не проводив. І у вересні, як зазвичай, малюки пішли в садочок. Тепер же посеред навчального року усіх поставили перед фактом. Один день на збір документів і вже з цього понеділка нове життя. Було проведено розрахунки несучих стін і несучих стовпів, і виявлено, що стіни і стовпи знаходяться в аварійному стані. Фундаменти знаходяться в стані непридатному до нормальної експлуатації, у зв'язку з чим було терміново проєктну організацію ініційовано звернення щодо неможливості проведення подальшому капітального ремонту. Чиновники кажуть, ризикувати життям дітей відмовляються, а тому вирішили знести аварійну будівлю і згодом звести нову. І саме головне, що ми пропонуємо всім батькам, всіх дітей із цього дитячого садочку максимально наближені інші дитячі садочки до 67-го дитячого садочку. Але наголошую на тому, що саме головне – це життя дітей. Але переведення в інші садочки батьків лякає більше, ніж аварійність споруди. Мовляв, усі заклади міста і так переповнені, а тепер групи будуть взагалі надвеликими. Деякі матусі навіть злякалися, коли побачили, куди їм пропонують перевести своїх дітей.
В данный момент предлагают здание бывшего 25-го детского сада. Там сейчас учатся первоклашки. Но нам предлагают это здание всего лишь для двух групп. У нас их шесть. В этом здании нет абсолютно никаких условий. Там даже нет забора. Там плесень, грибок. Там полная антисанитария. Де працюватиме персонал аварійного дитсадка? Куди подінуться діти, які займали чергу в заклад ще кілька років тому? Та зрештою, коли може з'явитися новий? Ці та інші питання поки що залишаються без відповіді, а от батьки здаватися не збираються. Сподіваючись на те, що міська влада знайде можливість продовжити навчання в цій будівлі хоча б до травня, готові навіть на протести біля мерії. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.